Чтоб себя не потерять. Решай судьбу продуманно и тонко. Кто крепок, тот не станет разорять. Душа охватит голос звонкий. Что говорить о тех, кто ухмылялся, опущен, но себе не сознавался. Он прав, конечно, безусловно, уничтожая свой я дословно. Кто мысль такую допускает, дорогу к миру отклоняет. Кристина виступила фактично цілий кожний знак, і ми її вітаємо з дебютом, але вона до цього вже випустила свою першу книжку, там проза і поезія, готує до друку другу книжку. Вона випускниця середньої школи 16. Талановита дівчина пише таку прозу незвичайну, різку і своєрідну. А зараз композиція у виконанні Жанни Рішаки-Трубаровської і Алли Степаненко і Сергія Урсуляка.